Ti šo mosio, što tim razom cej kongres zustić molodi iz Dajze відбивається у нас на Україні. Це дуже важливо для нашої молоді, яка споглядає своє майбутнє, яка переживає труднощі тут на Україні. І я думаю, що ця зустріч з молоддю цілої Європи, можна сказати, і цілого світу, а особливий спосіб зустріч на молитві допоможе їм пережити і формувати своє майбутнє життя, свої характери, свою особовість. І я заохочую всіх взяти участь в цій зустрічі, заохочую всіх, щоб долучилися до організації, щоб також відкрили не тільки серця своїх, свої серця на прийняття тих молодих людей, але також і відкрили доми на гостинність, щоб вони могли також побачити, як живуть наші родини, щоб також мали нагоду поспілкуватися з ними і взаємно збагачуватися.